Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». З нами на зв'язку. Пане Миколо, доброго дня. Вітаю. Тож ще не з'ясували, хто в нас олігарх офіційно. Вже говорять про народних депутатів. Що взагалі відбувається? Чому ви перейшли на народних депутатів? І взагалі вагомість цього закону говорять, бачите, в початку я озвучила, та, що начебто олігархи самі і є ініціатором цього закону, аби всі були задоволені і ситі. Ну, бачите, це виглядає мені таким чином, як колись модно було в одній імперії таке гасло «хліба і видовищ», то от історія з олігархами при абсолютно проваленій економічній, соціальній політиці в країні, де за різними оцінками до 5 мільйонів людей поїхало на заробітки, от придумали, значить, таку історію, де боротьба з олігархами – це видовищ, а владі, ну, як мінімум, медіа цих потенційних олігархів. Взагалі смішно чути, що лідер партії сказав, що вони вже визначили. Ну дивіться, закону ще немає. Друге, процедура визначення передбачає подання до Ради національної безпеки і оборони. Там, очевидно, буде якась дискусія, так я розумію. Антимонопольний комітет подасть, буде проаналізовано і буде прийнято рішення. А виявляєте, що ще ніхто нічого не подавав, дискусії не було, а списки вже составили. Розумієте, це... ну, якщо перша частина смішна, то ця не дуже смішна. Тому, ну, якби смішною являється історія, що головним інформаційним рупором боротьби з олігархією є канал Ахметова. Це більш смішніше, що проводить просвітницьку роботу, чому олігархи погано, олігарх Ахметов. От насправді, я думаю, справа буде виглядати наступним чином. Зараз в серпні буде, як я кажу, такий, як чорна п'ятниця, да, чорний серпень. Да. То потенційним олігархам будуть пропонувати на рівних умовах позбавитися перед цим медіа-активів, оскільки ключова історія – це все-таки брак команди Зеленського потужного медіаресурсу. І тому для того, щоб ви, коли закон буде ухвалений, не потрапили в цей список, значить, вам запропонують якісь дружні чи братські пропозиції про передачу або делегування прав по там низці каналів. І таким чином, зміцнившись в силових структурах, бо Аваков був останній, який 100% ніби не з команди Зеленського, да? Тепер треба зміцнитися медійно, тому що осінь непроста чекає владу і країну в тому числі. Тому мені здається, що це от більше така, якби, кампанія інформаційна, це, значить, засіб, ну, такого делікатного політичного рейдерства каналів, впливу на бізнес і так далі, тих, хто потенційно попадає під ці три характеристики з чотирьох. Ну, до речі, термінологію «політична олігархія», «політичний олігарх» я своїми колегами по Інституту політику ввів у 2000 році, випустив перше дослідження «Політичної олігархії 2000». Ну, вам скажу, що визначення, які в законі, вони ще більш політологічні, щоб ми давали. В законі не може бути політологічних визначень, вони мусять бути правові, де ми чітко повинні розуміти, як ці чотири характеристики, скажімо, впливу на медіа, впливу на прийняття політичних рішень і так далі, характеризуються. Ну, от до медіа ще слово скажу. Наприклад, ви знаєте, що для того, щоб визнати рішення, що ви маєте вплив, значний вплив на медіа, як там написано, ну, за логікою речей, напевне, мусило би Національна рада з питань телебачення і радіомовлення подати звернення до РНБО, але в переліку структур, які звертаються до РНБО по реєстру олігархів, такої структури немає. Є СБУ, є Кабінет міністрів, є Антимонопольний комітет і є просто рядові члени Нацради. Тому рядові члени РНБО. Тобто, в мене складається враження, що все-таки ключове завдання цієї деолігархізації – це все-таки вплив і перерозподіл на медіаринок. Це ще одну, якби, історію, ну, наскільки це боротьба, ну, така смішна і ручна, да? Ну, от Медведчука визнали, що він, ну, практично терорист, державний зрадник, ну, і олігарх, умовно кажучи, да? А в 2021 році його партія, він же ж ідеолог, голова політичної ради партії ОПЗЖ, із державного бюджету для його захисту і піар-кампанії, ми з бюджету через НАЗК виділяємо 105 мільйонів гривень.
Тобто, ну, от уявіть собі ситуація, якась нормальна країна, да? Значить, назвали політика чи лідера партії ворогом народу, державним зрадником, він попадає під санкції, а не говорить, ну, щоб він себе захищав нормально, впевнено, там, домашній арест, йому важко, значить, жити, дружина, там, діти. Ми йому з бюджету даємо 105 мільйонів гривень. То це послідовна боротьба чи ні з олігархами? Ну, тут тому так. Я ще раз кажу, що справа йде про от саме таку шоу компанію, де народу видовище, а владі медіа. Тут в розрізі того, що ви зараз сказали, я згадую нашу з вами бесіду тут в цій студії, коли я згадала, що так дивно відбувається, що ті політики, які ходять по каналах, якими є власниками, які якраз олігархи, вони там на тих каналах розказують, як вони будуть боротися з олігархатом. Агітують. Розумієте? Ну, тут є певний нонсенс, і як це пояснюють політики, ну, ані як не пояснюють. То мені цікаво, від впровадження цього закону і ця боротьба з власниками медіа, або з медіа, відбору від власників, втратять всі олігархи, чи тільки ті, що не сильно рівні? От цікаво. І якщо так станеться, то всі медіа, які залишаться без фінансування олігархами, ким будуть фінансуватися? Куди будуть ходити політики, щоб пояснювати, як красиво вони побороли олігархат? Ну, дивіться, можливі різні сценарії. Ну, закон же, бачите, хотіли дуже швидко його ухвалити. До речі, так само це мене дивує, ну, якби професійний парламентський рівень лобістів цього закону, коли мова йшла про те, що ми там розглянемо на цій сесії, ну, його фізично не можна було розглянути на сесії, тому що 14 днів подача правок, потім розгляд комітету, потім зрозуміло, що на цій сесії неможливо розглянути, тільки в вересні. Ну, я не знаю, там Ярослав краще знає, ну, вже більше тисячі поправок. Тобто ми розуміємо, що справа це не така швидка. Тобто мені здається, що ми більше війшли в процес оцього поділу медіа-активів і інформаційної кампанії. І цей процес, на мою думку, мусить завершитися або, умовно кажучи, еволюційним шляхом. Еволюційний шлях – це, наприклад, лева частина людей. Ну, під неї я розумію, Ахметова розумію, наприклад, Пінчука розумію, напевно, Коломойського, Фірта Шальовочкіна. Значить, що вони підуть на якісь компроміси в цій частині, що вони передадуть або братським структурам, або якимсь людям частину своїх медіаресурсів. До речі, відповідальність теж смішна. Ну, ви попадаєте в реєстр, ви не повинні прямо фінансувати партію, ну, вони і так прямо не фінансують партію. І друге, не брати участь в великій приватизації. Ну, вони вже за безцінь взяли стільки підприємств і землі, що їм вже не треба. Тобто, в принципі, ну, якби щуку кинули в річку. Які, ну, єдине, що треба оці смішну інформацію давати, з ким вони каву пили, значить, це єдиний трошки смішний момент. А все решта, нічого страшного немає. Це, мені здається, такий буде еволюційний сценарій. Революційний сценарій, на мою думку, буде виглядати наступним чином. Ситуація ж не покращується соціально-економічна. І не можна весь час народ годувати вічною боротьбою з олігархів. Тобто, скажімо, якщо ситуація буде погана, я прогнозую, що законопроект не набирає 226, причому ще, може, самі слуги не всі дадуть голоси, а президент звернеться до народу, щоб його підтримали в боротьбі з олігархією, попросить, щоб народ забрав 3 мільйони підписів, і він винесе на референдум закон про олігархів, щоб народ його підтримав у боротьбі з олігархією. Це дасть можливість ще, умовно кажучи, півроку, ну, умовно кажучи, продавати сир в мишоловці. Тобто, ну, якби, ну, говорити про якісь віртуальні речі і тримати частково рейтинг. Тому що, уявіть собі, це ж треба поки референдум підготувати, потім його провести, а потім уже працювати з цим законом. Таким чином, ви якби осінь переживете, тому що осінь непроста, очікуються акції протесту, економічні, тарифи, і ціни, все на світі. Тому я думаю, що деолігархізація – це довга платівка, тому і появляються речники або медіаперсони з команди Зеленського на різних каналах. І на каналах олігархів вони будуть переконувати, що наш лозунг – олігархія або свобода, напевно, да? Значить, я не знаю, да? Ну, з олігархами це смерть, а без олігархів – це свобода. Медіа народу. Медіа народу – свободу слову. Якось так. Дякую, пане Миколо. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна».